Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 січня. Сьогодні у випуску. Довічна стипендія. Сумчанка, яка понад 50 років життя віддала медицині, отримала відзнаку президента України. Природна аномалія чи новорічно-різдвяне диво. У Сумах розквітли троянди. Льодові баталії. 6 січня у Сумах стартує зимовий чемпіонат області з хокею. Розгляд судової справи стосовно незаконності протоколу відкритих громадських слухань з підвищення вартості тепла знову відкладений. Причина – неявка свідків, серед яких і директор ТОВ «Суми Теплоенерго». Позивач-правозахисник Олександр Соколов переконаний – розгляд справи затягується штучно. Учасники процесу збираються на чергове засідання. Свідки з боку відповідача, директор ТОВ «Суми Теплоенерго» та його підлеглі відсутні. Вони у відрядженні та відпустці. Немає також представників Сумської міської ради. Позивач Олександр Соколов подає клопотання стосовно зміни порядку дослідження доказів. Враховуючи суспільний інтерес до даної справи та обмеженість щодо строків розгляду даної справи, я прошу все ж таки не оголошувати сьогодні перерву, а розпочати засідання і перейти до дослідження від доказів, а потім вже оголосити перерву для виплати свідків. Відеодоказ – це запис з відкритих слухань. Він, переконаний правозахисник, допоможе суду розібратись, донесло «Сумитеплоенерго» до громади обґрунтування підвищення тарифів чи ні. Відповідач заперечує проти зміни черговості. Щоб ми могли подивити свідки, ми повинні опитати свідки і сказати, що читали, що не читали, що доповідали, що не доповідали. Оце важливо. Суддя оголошує перерву до 10 січня. Руководство «Теплоенерго», мерія не приходять на засідання. Їх вже обязали прийти і дати показання в качестві свідків. Вони третій раз ігнорують. О чому це говорить? Очередний зговор. Вони все роблять для того, щоб підняти сумчанам тарифи і заставити їх платити намного більше. Ну, це затяжка часу. Все, говориться. Тянуть, говориться, на нерви діяти сюди. Але активна група, яка взялася за це діло, ми не відступимо. Вот. І доб'ємося свого. За час розгляду справи у суді НКРС затвердило нові тарифи для Суми Теплоенерго. Громадський діяч Андрій Фролков переконаний, вони несправедливі. Я сьогодні вже отримав з сайту Національної комісії повністю всі рішення, ті, що були ГАМОЗом прийняті 28 грудня. Я подивився, що у нас тепер Суми Теплоенерго має один з найвищих тарифів. Тобто, якщо ми маємо десь 1118 гривень без ПДВ тариф для населення, то, наприклад, в Запоріжжі цей тариф складає 530 гривень, там Центренерго там 560 гривень. Безперечно, дуже велику роль в підвищенні тарифу, негативну роль зіграла сумська міська влада. Тобто ці люди, які є повністю профани, які в жодному випадку не розібралися, які затвердили все, що їм було надано, підписано. Андрій Фролков переконаний, сумчан змушують переплачувати близько 20% реальної вартості послуг тепловиків. Тож боротьба триватиме. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Довічна стипендія від президента України. Глава держави Петро Порошенко підписав указ про призначення державних стипендій видатним діячам у сфері охорони здоров'я. У цьому переліку є й прізвище Раїси Федотової, яка очолює службу обліку і медичної статистики у Сумській обласній клінічній лікарні. Указ президента датований 29 грудня 2017 року. Та сама Раїса Федотова досі дивується, що її прізвище у когорті видатних діячів охорони здоров'я України. Я и не поверила немножко. Мне сказали в физкультурном диспансере об этом. Я вначале и не поверила. А потом, кажут, читай ты указ, коль я имею компьютер. Я вошла и читаю. Федотова Раиса Федовична. Это очень приятно. Очень приятно и очень волнительно. Я очень волновалась три дня. Я и до сих пор волнуюсь. Раїсу Михайлівну Федотову в колективі Сумської обласної лікарні називають жінкою-легендою. Зі своїх 80 років життя рівно половину вона віддала роботі в обласній лікарні. І весь цей час працювала із цифрами звітності медичної статистики, яку й нині, перебуваючи вже 14 років на заслуженій пенсії, називає справою всього життя.
Я человек, влюбленный в свою специальность. Статистика – это наука объять необъятная. И если бы мне довелось еще раз жить, я опять бы пошла в статистику. Врачи все работают, я подытоживаю, и я подпитываю наше руководство. И руководство принимает решения на основании всех этих. И мы, как саперы, не имеем права ошибаться. За колонками цифр у таблицях вся робота обласної лікарні. Причини захворювання і госпіталізації пацієнтів, звіти про виконання операції і ще ціла купа важливої медичної аналітики. Можна сміло говорити, що вона сьогодні ас в системі аналітики і статистики охорони здоров'я Сумської області. І ми дуже раді, і я думаю, це заслуга фактично її колективу, і це відзнака роботи в цілому Сумської області, тому що не з усіх регіонів колеги отримали таку стипендію. А от працівник обласної клінічної лікарні Федотова Раїса Михайлівна отримала чудова колега, абсолютно в строю з нами, з почуттям гумору. І саме головне, що вона оптимістка. Чим заражає нас і чим заражає колег молодших, які з нею сьогодні працюють. Все найкраще, що можна сказати ось за чудову жінку і за колегу, я думаю, все це властиво їй, і ми пишаємося нею. Квіти від колег по роботі для Раїси Михайлівни не менш важливі. Лучшего учителя, я думаю, не только в областной больнице, но и за весь период вашей работы здравоохранения области не было по статистическим вопросам. Многих лет вам еще работы, жизни и всего самого хорошего. Спасибо большое. Спасибо вам всем большое. Спасибо. Стипендіатка, зізнається, чекала першого снігу, щоб все-таки піти на заслужений відпочинок. Однак тепер, говорить, все змінилось. Я чувствую відповідальність за цю награду. Я це оцінюю як високу награду. І мені це дуже приємно, дуже волнительно. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Природна аномалія чи новорічно-різдвяне диво. У Сумах розквітли троянди. Інші квіткові рослини теж тішать містян своєю красою. Науковці стверджують, для теплої зими це нормально. Хоча й вважають таке явище символічним. Квіти припорошені снігом. Таку картину зазвичай не побачиш посеред зими, хіба у казці 12 місяців. Что же ты стоишь? Нам с тобой всего один часок, братья мои, подарили. Да как же это все случилось? Глазам своим поверить не смею. Та це не казка. Цьогоріч в середмісті Сум розквітли троянди, що свого часу вважалися символом міста. Яскраво жовті та червоні квіти, запевняють біологи, з'явилися через затяжну теплу зиму. Для наших рослин основним фактором є зменшення світлового дня. Для троянди головне це, щоб знизилась температура до рівня, середньодобова температура до рівня 0 градусів, і щоб вона протрималась десь приблизно 3 тижні. От тоді рослина розуміє, що їй вже треба відпочивати. Країна походження троянд – Сирія, і за умов плюсової температури ці квіти могли б радувати нас цілорічно. Та востаннє така аномально тепла зима на Сумщині була майже 60 років тому, говорять синоптики. Такі погодні умови, які ми спостерігали протягом останнього місяця, тобто грудня, вони взагалі-то не характерні для цієї пори року. Останній рік, коли от грудень був абсолютно аналогічний грудню 2017 року, це був 1960 рік. Зима цього року є хіба що за календарем. Суттєве зниження температури синоптики обіцяють не раніше середини січня. Доти погода буде дощовою, а температура триматиметься на рівні 0 плюс 4 градуси. На Різдво, на жаль, у нас збережеться тепла погода, тобто температура буде десь від 0 до 5 градусів тепла протягом доби. Можливі невеликі опади у вигляді дощу. От той сніжок, який ось припорошив землю вночі, він, на жаль, розтане. От, а вже починаючи з наступного тижня, з 9 січня, ми очікуємо зниження температури і встановиться
на жаль, суха. Тобто снігу, якихось опадів серйозних ми не очікуємо, але встановиться морозна погода, температури будуть в день, ну, слабкий мороз, десь там від 1 до 3 морозу, а нічні температури будуть знижуватись до 6-8 градусів морозу. Сорт сумських троянд холодостійкий, тож взялися вони нині квітнути. Крім королеви квітів, і інші квіткові рослини тішать містян своєю затяжною красою. І, за словами біологів, прийдешні морози їм не зашкодять. Це диво, і, на мою думку, знаєте, це знаково, тому що, ну, взагалі троянда – це символічна рослина. Ми розуміємо, якщо ми хочемо висловити якісь свої почуття чи ще щось, ми даруємо троянду. Я думаю, що це дуже добре, що розцвіли троянди, бо сподіваюся, що 2018 рік, він буде сповнений любові, бо квітнуть червоні троянди, що жовті він буде такий роком впевненості, ну і дуже хотілося б, щоб він ще був мирним. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Льодові баталії. 6 січня у Сумах стартує зимовий чемпіонат області з хокею. Участь у ньому братимуть команди першої та вищої ліги. Чого очікують гравці від турніру та хто приїхав до Сум поганяти шайбу – дивіться далі. Попри плюс за вікном, зимові розваги у Сумах лишаються, і зимові турніри ніхто не скасовував. Хокейний сезон розпочався із матчу чемпіоната міста, а вже 6 січня стартує першість обласна. За календарем змагання попереду, та на льодовій арені «Авангарду» здалеку чутно ключки. У товариському матчі, який для команд щось на кшталт тренування, зійшлися Сумський район та команда Білопільщини. А це ми зібралися чисто товариська зустріча. Перший раз в цьому году. То, що зими немає, лід не замерзає. Рішили зустрітися тут, на льду. Як у Сумах льод? Отлічний, хороший льод. У гарному настрої, в передчутті справжніх чоловічих радощів, і гравці команди суперників говорять, чемпіонат – це перш за все можливість насолодитися улюбленою грою. З 5-6 років на коньках. Ну і все таке, тяжоле дитинство, зима в кедах. Ну, в общем, я просто чоловік, якому хокей, ну, нравиться як хобі. Поэтому я прийшов себе отримати удовольствие. Ну і з друзями покататися, поганяти, пофанитися. Перша гра чемпіонату області відбудеться 6 січня о 9 ранку. Тоді поміряються силами сумські ворони та ромни. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Не хокеєм єдиним. На Різдво у Сумах запрацює льодовий майданчик. Ковзанку на площі Незалежності планували відкрити ще минулого року – на Миколая. Та на заваді стала погода. Як сумчани ставляться до появи ще одного місця зимового відпочинку – у сюжеті. По сусідству з красунею ялинкою в середмісті – новенька ковзанка. Проходячи повз, сумчани зупиняються, аби її роздивитися. 25 на 13 метрів. Невеличкий за розмірами льодовий майданчик готується прийняти перших відвідувачів вже 7 січня на Різдво. Мої родители будут очень рады этому событию. Да, довольно. Просто никогда не катался на катке. Мы катались на стадионе раньше, а сейчас детям хотя бы здесь, и то хорошо. Должны дети заниматься спортом, а каток – это обязательно. Ну, я рад. По-моему, это хорошо. Тут для детей все, дети будут кататься. Отлично, по-моему. А сами будете? Вряд ли, я занятий чоловік, учоба, розумієте, сесія. Суми, розумієте, це город, який кузниця олімпійських чемпіонів. Візьміть, хокей на траві, та любий спорт, лижі, дивіться, Симиренко. Я, звісно, привітую, але треба вже на такий город, щоб критий був, критий каток льодяний. Втім, шанувальники активного відпочинку все одно радіють, адже, говорять, зможуть відчути атмосферу справжньої казкової зими. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.